Опять нам навстречу пошла машина. Сейчас за поворота. Крок за кроком наші захисники продовжують очищати від ворога українські території. Рашистів, які намагаються дати бій, знищують. Не теряйте голову на роботі. А окупантів з більшою жагою до життя беруть у полон. Позвонюйте, хто? Сержант. Сержант? Фамілія, ім'я, отчество? Командир відділення, виходить. Незамо. Командир відділення. Ці кадри зняли поліцейські спецпризначенці Корду. Як і в усіх українських бійців, роботи в них багато. Там, де камиши, все чисто. Пробігли так і тепляком. Місцеві мешканці, які змушені були жити в окупації, зустрічають наших захисників зі сльозами радості. Саме такі моменти допомагають поліцейським йти далі. На досягнутому наші бійці не збираються зупинятися, адже головне завдання під час війни – звільнити з-під гніту рашистів усіх українців. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».